Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії Lark Seeds. На оригінальній упаковці від компанії Lark Seeds має бути зазначений логотип компанії, фотозображення даного виду, назва культури, в нашому випадку це кавун «Crimson Sweet». Також на упаковці має бути вказаний номер лоту, чистота, кінцевий строк використання, кількість насіння в упаковці. Нижче червоним кольором зазначено, що дане насіння протруєне тірамом. З іншої сторони упаковки на іноземній мові зазначена інформація від постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.